Гниди нарешті не доторкатись. Тому що це тільки в Радянському Союзі так було, що одні люди, вони краще за інші. Не феодал, а всі інші видали раби. Якби відмінити оцей закон, це б набагато нас відсунуло від радянської позиції. Отже, Тищина виконував і тут досить представницьку функцію. А між сесіями працювала президія Верховної Ради. От її очолював оце чоловік Коручин. Це партійний діяч, активний один з організаторів партизанського руху. І от якраз весь цей час, поки Тищина був старшком групи, він був головою президії. Реально влада була зосереджена в його руках, ну і інших номенклатурних політичних. Ще один момент, який цікавий в плані декомунізації, це сталінізм Тищина. Якщо уважно почитати його щоденники, скажімо так, інші його рукописи, то в них говориться про те, що він не прийняв десталінізацію. Він виступав проти неї, він був відвертим сталіністом. При тому, що, як ми бачимо, він з Хрущовим був дуже хороших стосунок. І я вважаю, що це досить серйозна позиція, яку він займав, тому що Хрущов тоді був головою фактично держави. І залишатися на цих позиціях він був досить складно. Тим не менше, треба сказати, що в музейних фондах зберігається от такий портфельчик. Подивіться уважно, це делегат 20-го з'їзду КПРС. 20-й з'їзд КПРС – це з'їзд, на якому культ особи Сталіна був заборонений. І знаєте, бачите, він зберіг Тищина саме оце, чогось чемоданчика, не якийсь інший. І таким чином ми можемо говорити, що оці його десталінізуючі або сталінські, просталінські позиції, вони також досить умовні. Тому що, бачите, він чомусь все зберігав. І саме в 53-му році він став головою Ради. Тому що всі сталінські кадри, вони були зачищені. Перше, вони не були зачищені по-сталінськи, бо Сталін зачищав кадри фізично. А фактично, що відбулося з цим культом особливо Сталіна? Вперше номенклатурники домовилися, що вони більше не будуть фізично знищувати один одного. Це зовсім не стосувалося всіх цих жертв, простих людей. Вони хотіли, щоб перестали знищувати високопоставлених чинів. І сталіністи, берійці, вони багато хто просто відправився на пенсію, а хтось сидів у в'язниці, але зовсім в інших умовах. Це також, до речі, цікавий момент, що у нас в в'язницях всі сидять по-різному. Да, хтось, у кого є політична спроможність, політична влада, він сидить добре, а всі інші сидять в камері і змінюються такими туберкульозними виділеннями. Це також момент декомунізації. Треба, щоб всі сиділи в нормальних умовах, а не тільки ті, хто має політичну владу. І як ілюстрація цих моментів, бачимо ми, це фотографія з фондів, це Ленін, який весь час зберігався у Тищині. Ну, це не німбу Леніна, це куманець ззаді стоїть. Я не міг можливості відсунути. Якщо ви зайдете в квартиру Тищини, ви побачите там ковпак скляний, яким накривався Ленін, щоб він не закрився. Так що Тищина, в принципі, був ідеологічно витриманий в цьому сенсі. Ну, разом з тим, у нього, як ми можемо побачити, звичайно, двох шевчин. Не тільки на Леніна єдиний. Ну і оце також те, що мені подобається, це будівництво арсеналів. Він тут також і представницька роль полягала в тому, що треба було сходити під бадьорів та робітників, подробати з ними вугілля, не вугілля, а породу, і таким чином він, оце була основна політична. Справді він не приймав якихось зловісних рішень, пов'язаних з злочинним характером комуністичного режиму. Оце, до речі, дуже погане місце закону. Злочинний характер комуністичного режиму. Краще було говорити не про злочинний характер режиму, а про злочин режиму конкретно, який заперечується.
А так виходить, що звичайний характер усього режиму не залежить від того, що там. І треба ще сказати, що Тичина, скажімо так, не був чужий політичному бомонду, зокрема. Якщо ви поглянете, це основні діячі партизанського руху по центру Сідір Ковпак. Він такий найковоритніший, бачите, він шмайся десь застав, тобто він був таким зірцем. Також багато в чому він виконував презентаційну функцію, поки спецслужби радянські діяли в рамках цих партизанських звітів. І він з Тичиною, наприклад, жив в одній дачі, ну, поруч суміжне приміщення, кончив. Так що, з одного боку, ми бачимо, що він начебто був прорадянський. З іншого, якщо ми уважно подивимося в цілому його біографію, то ми побачимо, що коли тільки 17-й рік, зараз ми відзначаємо 100 років Української революції, він був дуже активним прихильником української мови і українізації. Він з таким захватом говорив, що в Києві нарешті з'явилося 5 українських газет. Зараз ми тільки що. І видно, що це було дуже відверто. Він, наприклад, так завуальовано писав доповідні записки про те, що українські школярі перевантажені, тому що їм, крім рідної мови, треба ще вчити російську мову. І таким чином він хотів обмежити використання і вивчення російської мови. Тобто не можна сказати, що Тичина, як відбуває, що він зрадив когось, чи не зрадив. Очевидно, що він дійсно орієнтувався на те, що українська культура має в Україні, українська мова, займати домінуюче положення. І не дуже, скажімо так, не дуже протестував, якщо це буде радянський варіант української мови. Це такі моменти, на яких я хотів звернути увагу. Якщо у вас якісь запитання, хвилинку, дві подумайте. Як бути з тими фігурами радянської влади, приналежності до радянської влади, які знаходяться в цій формі? Тому що декілька днів тому я мала розмову із представниками управління культури Київського центру по охороні культурної спадщини, і всі вони, в принципі, говорять одну таку річ, що неважливо, хто лікує бюсти, наприклад, Леніна, Сталіна. Так, оце хороше, дякую за запитання. Справа в тому, що якщо не знаєш, що робити, чи не позабути, це римський вихід. І справді, закон про декомунізацію чітко говорить, що це не стосується ні експозиції, ні музейних фондів, ні музейного фонду взагалі. Хто добре орієнтується в законодавстві музейному, знає, що музейний фонд має державну і недержавну частину. І, грубо кажучи, от у вас вдома може бути частина музейного. Тобто, навіть ви можете там тримати, вам скажуть, викиньте музейне. Це частина музейного фонду, я її не можу. Або що це антикваріат, або що це ваша колекція, так далі. Але основна безпека закону в тому, що він використовується так, як хочуть декомунізатори. Причому, як ви бачите, я не проти декомунізації, я проти руйнівної декомунізації. Проти демонтажу. Тотально. Звичайно, це шизофренія, коли в кожному селі, наприклад, стояло два однакових пам'ятника Леніну з гіпса поганої якості. Саме радянське законодавство свідчить про те, що визнавалося низькі художні рівні. Писалося, що треба замінити низькоякісні роботи на більш якісні. Там багато низькоякісно не потрібних речей. Але справа в тому, що коли вже справа, скажімо, дійшла до Щорса, то тут ми бачимо, що це, як на мене, така точка неповернення. Коли вже можна буде робити все, що завжди. І нищення пам'яток – це дуже давня традиція людська. Багато енергії можна скерувати, відчути себе важливим через те, що ти щось зруйнував, і так далі. Це в історії, історія вандалізму, вона йде, ну, вже давніх часів, коли
це з ідеологічною метою робилося, і для цього залучалося. Ну, мені зразу пригадується Рим, коли християнство стало проявленою в Римі. І ось цей плебс римський, який спочатку ходив, дивився в цирках, як там християн з зірями душить, які над ними знущаються, потім вони зросталися за християнізацію, почали бити язичницькі панахи, там спалювати рукописи і так далі. Це історія дуже добре знає, це негативно. Я думаю, що поки що закон говорить про те, що музей панахи чіпати не треба. І я вже зараз публічно скажу свою ідею. Якщо вже ми хочемо створити дійсно якийсь музей, я не вважаю, що треба називати музеєм тоталітаризму. Але якщо дійсно звести, і в принципі ВДНГ – це хороше місце. Там дуже багато збереглося автентичних пам'яток радянських. І в мене аналогія з могилою Цинчихуанді. І там така теракотова, вони портретні мають зображені, вистроєні до могили, так, вони кілька тисяч. Якби всі ці пам'ятники звести дійсно в одне місце, не побудувати те, що однакові Леніни стоять, однакові Касіори, Остишеви там, чи ще хтось, ну, хто там у нас зберігся, то це було б дуже грандіозне таке видовище, яке показував і всю цю пропаганду, і шизофренію, і було б хорошою туристичною атракцією. Але ж, на жаль, про це ніхто не думає. Всі хочуть просто поміняти. 25 років до нас це було починатися робити. Якби почали зробити, то вони всі уціліли. І от ваша ідея, це була прекрасна ідея. Але бачите, 25 років чекали, а тепер уже само собою не зрілося. Справа в тому, що воно, звичайно, в стихійній формі проходило 25 років тому, звичайно, воно не відбулося. Поки комуністи, бачите, були при владі, то це і не можна. Ці високо правильно кажете, що вони зараз до сих пір Кравчук виступає по телебаченню і говорить, як всім жити. Вже можемо. Він дуже міцна людина, 85 років. І повчає нас до сих пір, як нам треба вчити. Да, оце декомунізація. Так, щоб номенклатурників відсторонити від влади. Це було неможливо, тому що вони концентрували владу і фінансові ресурси в своїх руках, а потім просто. Це було завжди. Вони до цього прикривалися комуністичною ідеєю, якою вони не хотіли досягати. Вони хотіли просто концентрувати рукава. А потім вони зразу стали націоналістами і християнами. Так що. Ще якісь питання?